Минулорічний проєкт Центру Шептицького «Знаки часу» повертається. Ми, як завжди, проговоримо ідеї для відповідей на виклики, які перед нами тепер постали. Минулого року ми говорили про те, як світ та нас у ньому змінила пандемія коронавірусу. А тепер з інтелектуалами ми говоримо, як напад Росії на Україну та війна, та сподіваємося перемога, змінює нас та все навколо нас. І це наш третій вихід онлайн. І сьогодні нашим гостем є Юліан Чаплінський, український архітектор і урбаніст. Наша нинішня тема – ніколи знову, які помилки не можна повторити при відбудові українських міст. Ну і Юліан, очевидно, і сіл, і автотрас, і мостів, і так далі. Тобі слово. Дякую, Юрко, дуже приємно, що ви мене запросили. Я насправді маю такі змішані відчуття до порушеної теми, бо майже кожен день дзвонять журналісти з різних міст, запрошують на короткі ефіри, коли за 2 хвилини, знаєш, хочуть дізнатися, скільки треба грошей і часу на відбудову міст. І, ну, такі питання доволі наївні, тому що, по-перше, ніхто не робив ревізію того, а що треба переробляти, бо ще тиждень тому я чув цифру 1500 зруйнованих житлових будинків в Харкові, а сьогодні мій колега Олег Дроздов сказав, що вже 2200 зруйнованих будинків. Про Маріуполь взагалі даних немає, я так розумію, що це буде просто випалена земля, і що буде з Миколаєвом чи з іншими південними містами, так якби на сьогоднішній день ніхто не знає. І кінці кінців війна триває, і доки вона пролізе в глибину нашої країни, так само ніхто не може цього передбачити, і тому так всі поринули в прогнозування. Так, от я би хотів абстрагувати сьогодні прогнозування, тому що ну, я точно не військовий експерт. І ніколи не був претензій на якісь такі речі, але я просто спостерігаю з боку за тим, яка активність йде в архітектурних колах, і дуже багато людей, колег-архітекторів, об'єднуються якісь спільноти, офіційні, неофіційні. Я бачу так само активність серед депутатів Верховної Ради на тему міського планування і так само серед забудовників. Я хочу почати цей, напевно, я так думаю, півгодини я буду щось говорити монологом, пізніше я готовий відповісти на запитання, щоб це було більш динамічно і більш правильно. Я хочу почати з посту сьогоднішнього моєї колеги Анни Палехи, яка була колись головним архітектором Миколаєва, ось, яка написала, і зараз, ну, є в багатьох донорських організаціях, є експертом, власне, з питань міського планування. Вона написала наступне: окрім того, що в нас іде зовнішня війна, вона йде і внутрішня. Так, я розумію, що під час війни критикувати владу є некоректним, але ж це не значить, що можна приймати рішення без загальної концепції тільки на користь виробників та забудовників. Війна йде за людей і в першу чергу за їх життя, маю надію, гідне життя. Так, потрібні швидкі рішення, але ж виважені та економічно ефективні. Багато зараз розмов серед забудовників і можновладців щодо житла в Україні, воно і не дивно. Міграція зовнішня плюс міграція внутрішня, руйнація дає розуміння, що людям потрібно десь жити. До речі, не тільки жити, але й працювати. Безліч архітектурних майстерень пропонують свої варіанти тимчасових поселень, відбудови зруйнованих будинків. З боку забудовників виступає лобі швидкого будівництва, реконструкції чи поточного ремонту та заселення по типовим проектам без залучення архітекторів. З боку Мінрегіону та народних слуг, мається на увазі депутатів «Слуга народу», пропонуються швидкі рішення законопроєктів щодо оцінки та компенсації зруйнованого майна, виключаючи з цього процесу фахову спільноту проєктувальників, архітекторів та не розуміючи, що відновити будинок – це не означає відновити інфраструктуру навколо неї та відповідно її вартість. При цьому йде мова тільки про житло. До речі, як і до війни, риторика забудовників, девелоперів та народних слуг незмінна. Але ж про інфраструктуру, про інженерні мережі, транспорту і соціальну інфраструктуру ніхто не говорить. Можна будувати скільки завгодно гетто та тимчасових будиночків, швидко монтованого житла, а також відремонтовані існуючі будинки, я так розумію. Але коли немає інженерних мереж, води, електрики, газу, без транспортного сполучення, без лікарень та аптек, без роботи та без магазинів і мінімальної соціальної інфраструктури ніхто там жити не буде.
Якщо ми не створимо гідних умов людям для життя, вони будуть вимушені шукати можливості жити там, де будуть створені ці мінімальні умови, навіть за кордонами держави, як це не сумно. Архітектори і містобудівельники, урбаністи можуть надати свої пропозиції та швидкі рішення, але прохання до влади та забудовників не створюйте умов для внутрішньої війни. Нам зараз потрібні ефективні рішення. Ми, архітектори і містобудівельники, можемо надати ці рішення, як це реалізувати комплексно із врахуванням гідних умов для життя людей. Ми консультуємося з іноземними фахівцями і напрацьовуємо варіанти рішень, але зараз ще йде війна, і ніхто не знає її меж. Ось така, така була цитата моєї колеги. Насправді, дійсно, є дуже багато в інтернеті різних текстів, є різні групи неформальні, телеграм-канали архітекторів, які зараз дуже різними речами зайняті. Хтось шукає в цеху відьом, які працювали, працюють на ринок Росії, хтось шукає, займається тим, що шукає, які фабрики меблеві там залишилися на російському ринку, і відповідно треба, щоб їх захейтити на українському ринку. Хтось займається розробкою мерчу з там дизайном антиросійським тощо. От, але якщо підсумувати наразі питання лекції називається «Які помилки не можна повторювати», то в принципі я почну з цієї картинки. Це просто звичайно одна з тисяч фотографій панорами Києва, яка про все говорить абсолютно. І я би з неї почав, і нею би і закінчив. Так? На цій картинці ми бачимо, ну я почну з того, що я в чат скинув, Юрка, попрошу поширити як коментар лекцію Яна Гейла, відомого датського гуру-урбаніста і фактично засновника сучасної планувальної школи Данії і Півночі Європи, людина, яка має величезний вплив на розвиток взагалі руху урбаністики. І він дуже чітко там пояснює поняття, що таке місто для людей, що таке місто не для людей. І відповідно, ця лекція взагалі присвячена так само темі, як відбудовувати українські міста. І він, власне, б'є на те, що українські міста здебільшого були збудовані за модерністичною моделлю, а не за моделлю там 19 століття блокованих кварталів. І значно кращим масштабом, так він говорить про human scale, про людський масштаб, і про те, що в 60-х роках абсолютно весь світ поглинула автомобілізація і уявлення тодішніх міських планувальників. Я дуже не люблю слово містобудівники, тому що багато хто трактує це як тих, хто містобудівельники, це ті, хто будують, так, а не ті, хто планують. Ось і підхід в 60-х роках по всій Європі, в Штатах і в Радянському Союзі був орієнтований на модель, яку насправді один з засновників цієї моделі був архітектор Ле Корбюзьє, і так само відомий архітектор, який прожив 104, по-моєму, чи 105 років, Оскар Німейер з Бразилії, які працювали з містами, з будівництвом міст, ну, фактично в полі. І так, як після війни відновлювалася фактично вся Європа і там частина Радянського Союзу, яка брала участь в війні, то модель пішла після сталінських часів, вже з 55-го року назбиралися, скажімо, ці настрої. В 60-х роках чітко по всій Європі почалося бум на підхід модерністичний. Що він означає? Він означає, що треба йти вверх, треба використовувати типові елементи, треба забезпечити величезну кількість людей житлом. Всі, без винятку, практично країни почали дуже сильно централізуватися, почалася величезна міграція людей з сіл в міста. І Україна, між іншим, в тому плані дуже урбаністична країна. У нас часто говорять, що ну, там, політики люблять фотографуватися в полі серед соняшників, пшениці і так далі, але насправді ми не аграрна країна, в першу чергу міська, урбанізована, бо більше 70% населення України живе в містах. І чому так сталося? Сталося тому, що ми дуже довгі роки всі бюджети країни стікалися аж до Януковича, між іншим, стікалися в Київ. І відповідно, коли стікається весь бюджет такої країни, як Україна, то очевидно, що там збирається величезна купа людей, які цей бюджет хочуть розподілити і щось з нього
заробити, так? І відповідно і економічна активність вся концентрується в Києві, і відповідно з'являється величезний попит на житло. Так, і оце попит на житло породжує цей будівельний бум, який пізніше почав за по образу і подобію, я би так сказав, почав розповсюджуватися на всю Україну. Маятник цих коливань житлового будівництва і взагалі будь-якого будівництва, він дуже був по-різному формувався, тому що спочатку індустріально розвинуті міста, такі як Харків і Дніпро, я пам'ятаю, в 2000-х роках на початку дуже сильна активність була, спостерігалася в Харкові. Пізніше ця активність, десь в 2004 році архітектори так пригадують, що власне після Майдану Ющенка дуже сильно увірували інвестори в потенції Дніпра, і там почалось велике, дуже велике будівництво, дуже багато архітектурних експериментів. А коли почалась війна в Криму, і коли Крим анексований, і почалась війна на Донбасі, то цей маятник, як просто годинник пісочний, перевернувся в сторону Заходу і, зокрема, Львова. Почну не з планувальних, об'єктивних причин розвитку, тому що міське планування, воно безпосередньо залежить від управління, від фінансів, від бізнесового клімату і найголовніше від законодавства, яке описує домовленості чи правила поводження з міським, головним міським ресурсом, з землею. І, власне кажучи, вийшла величезна колізія, яка протягнулася ще з радянських часів, і яку ніхто не намагався вилікувати. Я абсолютно зараз говорю про питання «ніхто», тому що дійсно не було жодної революції у підходах до міського планування за всі роки незалежності, починаючи з радянських часів. Отже, що заклали радянські міста? Радянські міста заклали, керуючись в першу чергу плановою економікою, коли весь земельний ресурс і весь людський ресурс, можна сказати, що це є держава. Люди, тоді не було приватної практично власності, влада, держава давала роботу, держава планувала цю роботу, держава розпоряджалася землею, держава фінансувала проектні інститути, які планували, і державні інституції будь-які, гроші всі, фактично теж обіг, це все контролювалося державою, не було вільного ринку. І в таких умовах, коли фактично держава є головним девелопером і власником землі, і власником фактично людських, людської долі, людських особистостей, то дуже насправді, ну, скажімо, легко зрозуміти, що таке планова економіка. Так, ми пам'ятаємо про якісь там п'ятирічки до з'їзду КПСС, там якісь нові плани, заводи, експериментальні проекти тощо. І власне ця модерністична модель тоді могла бути, ну, зрозумілою, ну, тобто логічною. Тоді, коли місто нарізається на першу чергу, місто нарізається задачі. Влада там чи київський КПСС, чи московський говорить про те, що ми, наприклад, збудуємо там 20 заводів, а 20 заводів кожний там по 10-15 тисяч працівників, а 10-15 тисяч працівників це відповідно, наприклад, там 45-50 тисяч людей. Їм десь треба жити, їм десь треба ходити в кінотеатр, їм треба будинок побуту, їм треба якісь там зелені зони, садки, школи. І малюються плани, ну, скажімо, спочатку розставляється промисловість, потім малюються, чи одночасно, скажімо, малюються ці величезні магістралі, які зараз перед вами нашими очима, з величезними запасами, що хочу дуже наголосити, що як до газу, до споживання енергоресурсів, так і до міського полотна було, в принципі, доволі безвідповідальне ставлення. І от між цими будинками, грубо кажучи, тут будинки різної форми, вони складені, бачите, не там не всі паралельно до лінії дороги, але в відстань між будинками на такій вулиці коливається від 100 там 50 метрів до 250 метрів. І насправді, от якщо ви просто так собі емпірично уявите, що можна, чи можна заповнити ці пустоти, які є нічийні, так, тому що, ну, коли
все обще і все нічого, так, тобто відповідно дуже легко розпоряджатися землею. І тому ми бачимо, що ресурс цього простору, він абсолютно є безвідповідально нарізаний. І так міські планувальники цього часу, вони казали, ну це ж запаси, ми ж там маємо мати запас в червоних лініях для трасування колекторів, для трасування електричних мереж, для трасування, можливо, підземки метро, щоб не зупинялися вулиці і так далі. От, але ви бачите самі, що життя представляє все на свої місця, і от посерединці цього асфальтного річки цієї, скажімо, тут вже з'являється якісь там паркомісця, так, стихійні. В зелені зони починають витіснятися мафами, з автозаправними станціями, з відповідними розривами. Тобто, як кажуть, святе місце пустим не буває. І парадигма цього міського планування, вона полягала в тому, що ми на противагу густому і щільному блокованому квартальній забудові, ми відповімо оцими high-rise buildings, так, які мають там від 10 до 25, зокрема тут поверхів, буває там у Львові традиція там 9-16 була зумовлена технологічними можливостями заводів по виготовленню панельних там конструкцій із залізобетону і так далі. От, але в принципі це мова йде про те, що це є добре, тому що висотний будинок – це зручно, це типові поверхи, це є зведені всі мережі в одну в один вертикальний зв'язок. Будувати такі об'єкти легко, і це якби вважалося дуже ефективно, так? Ось, попри то, ця радянська забудова, яка складає до сих пір в Києві, ну, напевно, як мінімум 70% цих нових районів, в жодному з тих будинків не було передбачено паркінгу, тому що в радянський час не уявляли люди собі, що можна, ну, що люди, ну, тоді люди по 9, по 10 років чекали в черзі на автомобіль, і ніхто не думав, що прийдуть часи, коли кожна сім'я зможе дозволити собі один, або може і два, а дехто і три автомобілі. І тому, крім того, планувальники, коли малюють генплан на папері, часто говорять про це, що це просторова модель, але це насправді переважно 2D зображення, яке про простір не дає жодного взагалі уявлення. І ця парадигма збереглася. Тобто слово «генеральний план» – це є така документація містобудівна, яка збереглася з того радянського часу, коли генплан був дійсно безпосереднім інструментом відображення економічної стратегії міста. Тобто компартія там чи якийсь її орган вирішували економічну модель міста, планували і фінансували завод, відповідно планували, скільки там повинно поселитися людей. І один девелопер, так, ще раз наголошую, один девелопер будує завод, будує сельбачні території, будує соціальну інфраструктуру і веде туди дороги. Коли за Брежнєва була відкрита газова і нафтова колонка Радянського Союзу і гроші текли рікою, був найбільший розквіт, так, тобто дуже всі фактично райони, зокрема Львова, найбільші і Левандівський, і Патона, і Сихів, і Наукова, і Мазепи, вони всі збудовані за часів правління Леоніда Ілліча Брежнєва, тоді, коли грошей було дуже-дуже в країні багато. І цей ресурс, тобто він будувався, тобто земельний, він займався абсолютно по образу і подобію, малювалися дуже незамисловаті плани, розставлялися кубики в плані, і ніхто не думав про те, щоб зробити щільніше, щоб зробити, зменшити кількість асфальту, щоб дистанції зробити менші для пішохода. Тобто всі дуже розмашисто це все малювали. Так? І от насправді, от уявіть собі, зараз ми бачимо по центру цієї картинки розв'язку, так звана розв'язка Конюшина, в тілі якої там то теж купа якихось мафів залишилося, якісь стихійні ринки і так далі, але перейти пішки від оцієї висотки до перейти пішки до тієї висотки напроти, це є ціла пригода. І ви точно, скажімо, в таких випадках свою дитину навряд чи випустите в першому класі перейтися в школу на протилежну сторону цього району. Так, байдуже в школу, до друга перейтися, просто там в гості зайти.
Ці розмашисті магістралі, так звані магістралі там безперервного руху, наприклад, як тут, вони, це була уява, це була утопія модерністичних планувальників, які уявляли, що всі будуть колись їздити на машинах, це буде величезне благо. От, то в тій країні, в якій собі дозволити машину могла не кожна сім'я. І ніхто не думав, що це просто нездорово там більше їздити на машині, ніж ходити пішки, про те, що ці лінії магістрали просто ріжуть живе тіло міста і перетворюють в анклави. Так, тобто, чим ширше, чим більше ця магістраль, тим більше, тим менше бажання її перетинати пішки. І тим більше створюються закриті анклави, які асоціюють себе, власне, не тільки з районом, наприклад, як Сихів, а асоціюють себе з анклавом в межах цих магістральних вулиць. Перед тим, як рухатись далі, я хочу почати з того, що в Україні є багато видів містобудівної документації, і зараз до війни вже в Верховну Раду попав в другому читанні законопроект 5655, який стосується, який мав перевернути всю міську політику в Україні. Я про це розкажу, але перед тим розкажу, що було до цього. Значить, насправді в Україні є ще така річ, яка називається Генеральна схема планування території України. Вона, тобто це такий генплан країни, так? І от на сайті Мінрегіону можна знайти залиті дані розробленої останньої генеральної плану, схеми планування території від 7 лютого 2002 року. В ній тут є розписані ті аркуші, які відображають різні схеми, але коли ви їх передивитеся, я думаю, що ви зі мною погодитеся, що ви не зрозуміли рівно нічого. Ну, тобто, або дуже мало що. Зі всього, що можна дуже легко зрозуміти, це тільки є те, що крім статистичних даних, як, наприклад, екологічна характеристика території, де позначені там от зона відчуження ЧС, якісь забруднені зони центру України, промислового центру України, так і півдня, Донбас там і так далі. Тобто для чого це відображати, яка з цього користь, насправді мені не дуже з цього всього зрозуміло, але з хороших, ну, правильних речей, це звичайно є, ну, стратегічні для країни речі, тобто, наприклад, електропостачання, тобто як з тих АЕСів, які магістралі лінії електропередач повинні бути, як вони повинні пройти, протрасуватися, і де під них повинна передбачитися земля для їхнього встановлення. Також питання газопроводів, можете подивитися, як йдуть газопроводи. Системи розселення, наприклад, ця схема мені дуже, ну, вкрай не зрозуміла. Тобто переважній більшості ці зображення мають просто статистичний характер. Отак, як було у нас, так ми його і залишаємо. От, позначені заповідники, землі там культурного призначення, ну, але погодьтеся, що в масштабі країни ця одна там лінія, в масштаб, якщо перевести її там 500-й, щоб під неї відводити землю, то це буде розмах, де можна збудувати там півміста. І це не дуже, скажімо, ефективно, і в принципі до чого це робити, ну, скажімо, більше питань, ніж відповідей. От, але, наприклад, знову ж таки, оце чисто радянський підхід, так? Господарське зонування території. Тобто держава намагається містам і областям на той час ще нав'язати якусь стратегію розвитку, так? Що тут, значить, видобувні промисловості, а тут у нас високо та середньотехнологічна промислове виробництво червоним кольором позначені. Чому не можуть бути зміксовані функції, чому міста або ОТГ вже тепер на сьогоднішній день не можуть самі для себе вирішувати в час незрозумілості завтрашнього дня і взагалі ринків і так далі. От, але це є цей радянський підхід, коли ми хочемо, от влада хоче зверху, зі столиці повністю розкреслити всю країну в під там клітинку і всім все нав'язати, розписати і так далі. Що є доброго в цій схемі? Очевидно, що я погоджуюся про те, що в таких схемах цифри повинні бути відображені, проєктовані автобани, наприклад,
В таких схемах повинні бути відображені стратегічні об'єкти для країни, такі як митні переходи, наприклад, нові в перспективі, або порти на річці Дніпро, там, так, або на Південному Бузі, або якісь нові там, не знаю, електростанції тощо, так, тобто чи нові порти. Ці речі, які стосуються стратегічних планів країни, вони повинні йти від політики уряду. Тобто приходить новий уряд, піднімає цю карту і дивиться по зобов'язаннях, так, тому що через те, що в нас не було величезних грошей, і наші гроші, ну, переважно йшли на просто ремонт або на розширення існуючих доріг, так, але не на будівництво якихось нових трас, там, тобто трасування через ліси чи через якісь болота чи поля. Ось, тому що видно, що як от для міста потрібне якісь відображення стратегічних речей, так і для країни в тому числі. І також, звичайно, на цій генеральній схемі я за те, щоб були, звичайно, зарезервовані землі під заказники, під якісь лісові масиви, які не мають права, ну, скажімо, бути вирубаними чи знищеними і так далі. Але, в принципі, робота, яка фінансується з урядових грошей, тобто з наших з вами грошей, вона переважно безглузда, і тому її ту схему, на неї регулярно виділяють кошти там Київського містопроекту, вони щось там поправляють, розказують, наскільки це важливо, але по великому рахунку запихають туди просто статистичні дані, які вже на той час існують. І в цьому є велика проблема, тому що, наприклад, в Нідерландах є посада головного планувальника цілої країни. Так? Тобто, я не люблю слово «головний архітектор», так би, тому що це не про об'єм, це про просторовий розвиток, але тим не менше там країна думає масштабом, збирає дані, які міста повинні бути з'єднані залізницею, чи електричкою, чи автобаном, чи які можливі для розвитку території для туризму, для рекреації і так далі. Вони резервують ці землі, це їхня, скажімо, основна задача. Ось, тому я знайшов таку статейку коротку про те, що в 2020 році був написаний, поданий новий законопроект 3337, який передбачає, що генеральна схема перестає відноситися до містобудівної документації і стає основним видом документації з планування території на державному рівні, і що тепер її затвердження буде робитися не рішенням Кабінету міністрів, а за погодженням Верховної Ради. З одного боку, це правильно, тому що, ну, скажімо, мені так згрубша ці два пункти подобаються, тому що, в принципі, як на мене, кожен рік, коли приймається бюджет України, повинна переголосовуватися в Верховній Раді оця генеральна схема планування країни. Тому що на ній повинні, в першу чергу, бути відображені ті об'єкти, які фінансуються урядом або на які уряд взяв кредити. Тобто, якщо уряд, наприклад, зараз Шмигаля прийшов до влади і сказав нам, ну, уявімо собі ситуацію, що нема війни, так, а ми просто займаємося розвитком, там в Гончарука уряді були думки зробити порти на Дніпрі, щоб була річкова торгівля з Білоруссю, не інших, між іншим, річках, так, і відповідно під це треба резервувати землі. Тобто треба знайти якесь ОТГ, яке виходить до річки, де є вільна земля, ще не продана, не віддана там і так далі. І десь на цій генеральній схемі це повинно бути зарезервовано, вже мусить бути техніко-економічне обґрунтування виконане. І відповідно кожен рік при голосуваннях повинні всі ці зміни, ініційовані урядом, повинні переголосовуватися. А на сьогоднішній день цього нема, і тому всі ці 30 років генеральна схема планування України була собі просто предметом, який знає Мінрегіон собі, і більше, в принципі, про це ніхто не знає. Наступним документом, який часто про нього чуєте, це є документ, називається «Генеральний план міста». Я вже про то сказав, про те, чому не працюють генплани міст, тому що свою функцію основоположного документа, як коли девелопер купує ділянку, очевидно, що він розкреслює територію, ну, чи його там планувальники сажають об'єкти, дороги, проїзди, але це є його земля. Так? То в межах українських міст ми дуже швидко поспішили з приходу незалежності роздати приватну власність, роздати землі в різних формах, в оренді і в там постійному користуванні чи приватній власності.
але не зробили законодавство, коли місто або навіть держава може легко повернути собі цю землю, компенсуючи грошима чи компенсуючи іншим видом нерухомості. І відповідно встигли пороздавати землю. Тобто в більшості міст України, чи малих, чи великих, землі є переважно, тобто дуже мало землі, яка нікому не належить. І переважно земля, яка належить виключно місту, вона, власне, лежить в межах червоних ліній цих магістральних вулиць, які, ну, в межах яких не можна, скажімо, будувати, але можна поставити 100 мафів, так, які не потребують, ну, ніби тимчасові споруди, але потім дуже важко їх вигнати звідти. Ось, і тому... ця тема про генеральний план ми чуємо вже два десятиліття, останні десятиліття точно, про те, що в Києві є проблема з узгодженням і ухваленням нового генерального плану. Є ніби стара версія, яка є чинна, а є нова версія, яка насправді ще не погоджена. І влада собі користується різними версіями цього генерального плану, коли їй вигідно, по крайній мірі, звинувачують їх так в цьому. Ось, але по великому рахунку, чому не працює? Тому що цей генеральний план сьогоднішній, версія ця, яка є в проєкті, вона є, між іншим, є цілий інститут генерального плану міста Києва. Так? Тобто це ціла інституція державна, яка також державою фінансується, і які, в принципі, перетворилися в статистів. Ну, тобто вони відмальовують те, що є в реальності, і дуже мало є дійсно закладених якоїсь ідеологічної складової, я вже не говорю про економічну. І, власне кажучи, колись я знімав блог з київськими небайдужими фахівцями, урбаністами і активістами Олександра Анісімова, Анастасія Пономарьова, яка вчилася в Брента Райана в MIT в Штатах. І, власне кажучи, там підхід трошки інакший. Так? Тобто, що треба йти від загального, від принципів до конкретних якихось міських рішень. Тому що нас очікування в людей старої школи і взагалі в публіки, що генплан, так як і по Радянському Союзі, от як наріжуть там, так воно і повинно втілюватися. Але неможливо все місто розкреслити в одному документі, там в масштабі 1 до 10 тисяч, щоб там було передбачено, ну, от кожна діляночка і вся її доля. Це можливо, коли б місто було власником землі всієї і, очевидно, девелопером цієї землі. От. І, власне кажучи, основні от речі, про які сказала про негативи підходу цього радянського модерністичного називаємо проєктування, це те, що повинно бути то, що пропонують генплани, це є екстенсивний розвиток території, коли міста множаться в ширину стихійно, і про ідеологію, в принципі, споживання, що просто цей ресурс нарізається побільше будівництва і риторика. Яку ми чуємо від держави постійно, вона, очевидно, є під лобі великих девелоперів, але то, що, я думаю, ви чули дуже часто про те, що будувати це є добре, чим більше будівництво, тим краще економічний розвиток міста, це свідчить про попит, про високі економічні показники. В цьому є доля сенсу, так, тому що в Лондоні дійсно, коли в панорамі Лондона тисячі будівельних кранів, це дійсно свідчить про те, що багато будівництва говорить про економічний зріст. Але міста, якщо ви подивитесь цю лекцію, власне, Яна Гейла, то міста, в першу чергу, не про гонитву з економічними показниками. Міста – це про життя людей, так, про їхню, про людиноцентричність. От, продовжуючи тему тих негативів, там є тема привілеїв для когось по землі, ринкоцентричності, перебудови колишніх промзон, просто фактично знесення їх під ключ, будівництво нових, і закритість. Закритість мається на увазі, власне, ці анклави. Так? Коли місто ріжеться тими великими магістралями, воно стає некомфортним для пішохода і дуже вітряним і непривабливим і так далі. Ось, і обліплюються ці висотки автомобілями, очевидно, на вулиці. І натомість мова повинна бути про пріоритети як принципи. Тобто, щоб вони були зрозумілі в кількох словах кожному громадянину, кожному містянину без
оцього розглядання тисяч карт, як от я вам тільки що показав, там буквально 5 картинок тої генеральної схеми, їх там 25. Ось, і то саме шари будь-якої містобудівної документації, вона доволі складна для розуміння. І чим простіші правила в місті, базовані на простих, зрозумілих від дитини, від школяра до мера міста правилах, тим більше їх дотримуються. Ось, і тому, власне, київські мої колеги написали про те, що повинен бути інтенсивний розвиток, про те, щоб переглядати вже середовище існуюче, про думку про базові людські потреби, це про короткі відстані, про пішу доступність, про рівний доступ, про інклюзивність в тому числі, про соціоцентричний девелопмент, про те, як інтегрувати соціальну інфраструктуру в існуюче полотно, і, звичайно, про збереження зеленого ресурсу міста, про збереження історичного середовища і про їхню доступність і відкритість. Ось, і натомість, що можна сказати, що київський генплан так і не є ухвалений, він, напевно, і не буде ухвалений. І взагалі я би поставив, якщо говорити, до чого не треба вертатися. Взагалі, мої слова сьогодні, вони будуть доволі такого утопічного характеру, тому що я розумію, що нас точно чекає знову популізм, нас знову чекає прихід політиків, які прийдуть на хвилі не першу чергу там стратегічного мислення, а на тому, хто більший патріот. Так, ну, це нормально, класичний випадок. Після війни, коли люди переповнені ненавистю до ворога, то вони переважно вибирають тих людей, які найбільш патріотичні там декларують речі. Ось, і очевидно, що ці люди, переважно злі будь-які політики, завжди хочуть швидких і ефективних рішень, тому для них питання будівництва вже і сьогодні, воно насправді, воно вже зрештою почалось. Так? Тобто якесь тимчасове житло для мігрантів чи там внутрішньопереміщених осіб, правильніше назвати, і от хтось приймає рішення про те, що треба розмістити цих людей в Стрийському парку, наприклад. Так? Тобто це швидке рішення, воно не всім подобається. Я зараз взагалі не хочу критикувати владу, бо дійсно в час війни ми мусимо бути єдині, ми потім встигнемо пересваритися. От, але про самі принципи я боюся, що те, що я розкажу, воно все рівно ми на ті граблі наступимо. І хіба що, на що я дуже розраховую, що завдяки інвестиціям Заходу, якщо нам зроблять дійсно той якийсь план Маршала, який нам обіцяють, так, то європейські і американські донори будуть вимагати іншого підходу до витрачання цих грошей, щоб це не було безглузде витрачання грошей. От. І вертаючись до Києва і до тої модерністичної моделі, власне, ви бачите, з точки зору людини, так, людського зросту, як виглядає ця забудова і яка відстань, тобто, очевидно, за спиною фотографа тут є дорога, тобто там, де їде маса машин, і от йому треба від тої зупинки громадського транспорту пройтися до своєї квартири в цей житловий масив. І от ми йдемо полем, так, ми йдемо просто якимось пустирем, який, очевидно, займають відразу хаотична торгівля або потім організована торгівля в мафи, потім з тих мафів утворюються цілі базари, так, ринки, і пізніше ті ринки думають, що вони там назавжди, і з тим взагалі дуже важко потім працювати. Ось, це якщо коротко про генплан. Пізніше, я думаю, що ні для кого не секрет, що якщо ви ведете просто слово в гуглі «скандальні забудови», то ви будете бачити про всі міста України, без винятку, масу, величезну масу, там можна 300 сторінок прогортати, там суд скасував арешт, чи суд не скасував арешт в Києві, і про Львів, і про Дніпро, і про Харків, і про всі міста. Дуже багато є практично однакових під копірку написаних статей, де люди обурюються новій забудові там, чи по сусідству, чи ще щось. І це була ціла епоха, коли, власне, активізувався ринок. І 12 років тому було змінено законодавство про містобудування, де додали до тих генеральних планів, які вже стало очевидно, що вони насправді ні про що не говорять. Тобто, якщо в плані написано
що це жовтим кольором це є житлова забудова, то це ніхто там не розписує, яка саме та житлова забудова. І з'являються два документи, які, ну точніше, один новий документ і трошки переписується повноваження іншого документу. Це є план зонування і детальний план території, які покликані в уявах тих законодавців, покликане те, що є генеральний план, який має дати основні напрямки міста, і пізніше уточнення, це слово уточнення стало предметом тисяч судів на предмет. Це зміна чи це уточнення, так? Зараз я до цього повернуся. Виявили, що юридично різні судді по-різному розуміють слово уточнення. От, але гейбито план зонування території, він робиться в більшому масштабі, крупнішому, і можна більш детально пропрацювати місто. І, на жаль, ці плани зонування чекали абсолютно такі самі, така сама доля, як і генерального плану. Вони не так спрацювали, тому що в більшості те, що було в генеральному плані, і те, що було вже збудоване на цей час, просто постало в, як статистика, відобразилося в розмальованих картинках, мапах, і дуже мало нових рішень були закладені в ці плани зонування. Ну, наприклад, оце ми бачимо Полтавою, цей кадетський корпус, так, колом, пам'ятається, забудова класицизм, ну, хто був в Полтаві, знає, так, така основна центральна пам'ятка архітектури міста, і навколо нього тут купа, бачите, скорочень, там, КС-4, Г1, Г2, Г1, Г2, Г3, і далі житло є абсолютно різного калібру, там, Ж5, Ж3, Ж4, і це не тому, що це закладена якась ідеологія, тобто це не тому, що тут закладена якась геніальна логіка, це тому, що там вже просто є різні будинки. І там, де є вищі будинки, десь хоча б один вже 4, там 9 чи 10 чи 15-поверховий будинок, то цю зону вже заливають повністю в колір Ж4. А там, де існує ще було Ж3, ну там лишають Ж3. Тобто це не говорить про ніякий просторовий розвиток, це говорить виключно про хоч якісь спроби обмежити і надати обмежень місту для того, щоб вони хоч якось могли регулювати функціональне земельне призначення. І не більше. Тобто це не про просторовий розвиток. Ще раз хочу наголосити, що я це, ну, не сприймаю. І давайте подивимося на різні міста. І в мене було дуже багато об'єктів, які я показую в різні міста. І, зокрема, наприклад, там Трускавець. Так? От ми бачимо віллова забудова австрійська, от не менше місто от вирішило, що чому би не збудувати 12-поверховий готель, міротель в самому центрі міста. Так? Ось, якщо ми подивимося на Одесу, от Аркадія, наприклад, так? Тобто воно насправді, тут, то, що в генплані чи зонінгу буде написано, в генплані було б названо багатоповерхова житлова забудова, в зонінгу буде написано, що це зона Ж5, наприклад. Ось, ну, але це зовсім не про формування вулиць, не про формування силуетів, не про формування якоїсь просторової моделі. І все це просто для того, щоб забудовник перевів чи змінив цільове призначення земельної ділянки, отримав своє бажання мати там слово багатоквартирна житлова забудова, і далі вони починають будувати і не узгоджуючи між собою, хоча є ще інша форма, ще ніби детальніша форма, детальний план території, який би був покликаний обмалювати форму цих об'єктів, дійсно зробити макет просторовий і подивитися, чи треба там хвилька в плані, отак як тут, чи там треба довгу лінію, два поверхи, а на ній має стояти на тому стилобаті якась одна домінанта, кутова, там ще щось, але така кругла. На це в світі проводять цілі конкурси, і цей законопроект 55-56, який зайшов в Верховну Раду, то він ще більше спрощує забудовникам виходити на будівництво. Тобто максимально розірвати контакт з містом, мотивуючи це, щоб типу всі навколо тільки одні корупціонери, зробили електронну систему, що от забудовник, маючи землю, входить в цю електронну систему, в ній вже підтягнуті документи, реєстри і так далі, і він там отримує дозвіл на будівництво, обхід всяких там ДАБІ, ШМАБІ там, і ДІАМ, міста тощо, і собі просто будує.
І без прописаних процедур, як це має виглядати на практиці, вже запхали цей законопроект в Верховну Раду. І коли мені говорять про те, що це не лобіюють забудовники, то я сміюся, тому що ну, тоді хто це лобіює, так, заради чого. Основний лейтмотив, ще раз хочу повторити, що основний лейтмотив тих законодавців, законотворців є те, що нам треба активувати будівельну галузь, бо чим більше будівництва, тим більше людей заробляють на кар'єрах, тим більше людей заробляють на Азовсталі чи Запоріжсталі, тим більше арматури виробляється, покрівельних матеріалів. Тим більше майстрів не їде в Європу на заробітки, а залишається тут. І все це дуже добре, що стільки того всього будується. Але це зовсім не про регулювання простору, так? І не про ідеологію. І спроби, насправді, будь-які спроби зробити генеральний план і його геніально розмалювати, вони закінчуються фіаско. І це, наприклад, в 2007 році Саркозі, президент Франції, ініціював великий конкурс міжнародний на розвиток Парижу. Фактично він політично йшов в контру з органами місцевого самоврядування, так, тому що завжди, ну так зрештою, як і Зеленський боровся до війни з Кличко, так, тобто була ця конфронтація між ними, вона відчувалася, і вони до неї точно повернуться після закінчення війни. От, і це нормально, це така природня річ, коли голова держави хоче боротися за столицю. В Москві це вийшло, так? Путін поставив свого там чоловіка і повністю контролює так само столицю. Отже, яка була задумка Саркозі? Тобто хотіли зробити якийсь дуже макровеликий проект, тому що був план Османа, перероблений Париж повністю в після середньовічної тої забудови вузької, хаотичної, був нарізаний на квартали, були пробиті нові осі, це дуже круто, але це знову ж таки, чому це вдалося в випадку генерального плану? Тому що вся земля належала там очільнику держави, так? Тобто дуже легко можна було порізати якісь там, викидати якісь будинки, якось це компенсувати, відповідно, зараз при приватній власності, коли кожен гараж в дворі 9-поверхівки став об'єкт нерухомого майна, його не так просто завалити чи викинути, там протрасувати внутрішній проїзд. Ось, і ви бачите, це є один, по-моєму, друге місце отримала компанія, яку я дуже люблю, поважаю, компанію Річарда Роджерса з Лондона, Роджерс, Сір Харбор і партнери, які, по-моєму, отримали в 8-му році під час того конкурсу друге місце. Насправді тут не дуже треба бути суперфахівцем, щоб зрозуміти на цих простих діаграмах і макеті, що вони мали на увазі. Вони мали на увазі, називався цей проект «Великий Париж», що дуже схоже з тим, що до Львова приєднали села, там ОТГ, утворилося львівське ОТГ, Львів фактично подвоїв свою площу, щось схоже відбувалося органічно з Парижем. І вирішили приєднати землі. І відповідно потрібно було проаналізувати мобільність, як людей зупинити, як забезпечити комфортний доїзд, зв'язки. І що мені з цього всього подобається, насправді це ці отакі схемки. Ви бачите, що тут вже архітектори думали про централізований збір дощової води, про акумуляцію цієї води, про те, щоб запхати під землю максимальну кількість громадського транспорту і автомобілів, щоб насипати зверху цілі зелені лінії, цілі парки. Ось. І, але що можна про це сказати? Це є однозначно генплан, який зробили архітектори. Тобто круті архітектори, дуже відомі архітектори, одні з найдорожчих і найпотужніших в світі, які збудували багато хорошого. Ось, виграли масу конкурсів, але їхній підхід такий є рубати з плеча. Так? Тобто вони тут намалювали оці перерізи, як треба запхати під землю все, без розуміння, скільки це має коштувати. Просто дуже, це дуже гарна ідея. Давайте запхаємо 8 ліній метро під землю, потім над ними запхаємо трамваї під землю, потім над ними будуть машини, і потім буде зелений пагорб, і там будуть дерева, і зверху тільки пішохідні зони. Скільки це мільярдів коштує, це нас не обходить, але дуже гарна ідея. Ось, ну я не хочу критикувати тут Роджерса, просто цей проект взагалі цього конкурсу, він
Був дуже розкритикованим іншим культовим архітектором сучасності Жаном Новелем і взагалі всією елітою планувальників Парижа, тому що він сказав, слухайте, давайте не будемо знущатися над Парижем, тому що міське планування помінялося. Ми колись будували в полі нові міста, а зараз ми працюємо з містами існуючими, де треба дуже ювелірно працювати і не треба оцих от розмашистих рухів в якісь мега-мега проекти. Але з того, що мені сподобалося тут насправді, крім, звичайно, пошуків, там, як з'єднати аеропорти в Парижу, зінтегрувати їх в ті нові, бачите, нова кільцева дорога для метро, на пересіченні доріг створення нових громадських центрів з своєю інфраструктурою. Все це, ну, типу, дуже аналітично, дуже крута робота, дуже графічно гарно оформлена. Але що мені сподобалося, на початку був слайд, де вони показують громади. Тобто ці от пелюстки, як квітки, це не є просто композиція чи гарний вигляд, це показує ті мікрогромади, які обмежені якимись гранями і рамками. Тобто чи це річка, чи це є автомагістраль, чи це є парк, чи ліс, і вони утворюють якісь такі умовно еліпси там чи якісь складніші форми, і як їх поєднати, власне, щоб це не було розірване полотно і зробити більш комфортним цей Париж. Що написали основні тези 10 принципів метрополії Парижу? Це було про будувати Париж над Парижем. Це мені дуже сподобалося. Будуйте Париж над Парижем. Тобто це про використання підземного і надземного простору. Робити поліцентричність, тобто ці кола, що ви бачили, це і власне про створення, ну, фактично маленьких площ ринок в різних районах з своїми громадськими функціями, і щоб людина менше кудись рухалась. Розгляньте цей проект детальніше, бо це написані книжки цілі. Словом, з цього получився пшик мер Парижа тодішній. Після цього конкурсу отримав такий удар від журналістів і від мешканців, що в 10-му році пішов з посади, і з цього часу в них є інша меркиня, яка насправді втілила концепцію, яка стала всім зрозуміла, про те, що кожна людина в пішій доступності протягом 15 хвилин повинна в Парижі отримати всі необхідні основні послуги. Тобто соціальна інфраструктура, медицина, торгівля і так далі. Максимально збільшила кількість громадського транспорту, побудували порядка 250 кілометрів нових трамвайних колій, перешили повністю, там був величезний скандал, і під час ковіду збільшили в рази кількість велосипедних перевезень, позабирали цілі смуги в автомобілі під велосипеди, більше того, ще кредитували людям покупку велосипеду. Тобто це все втілено і переобрали знову, тобто дуже потужна особа. Я вважаю, що це дуже-дуже хороший приклад, коли там є приватна власність, там є дуже багато інтересів, коли там є дуже багато складних моментів, і історичне середовище, і існуюча транспортна схема, і в тому числі і модерністичні розв'язки. Все це дуже там багато різних цих речей, побудованих 60-х років. Але тим не менше вони змогли з тим собі дати раду і успішно дають раду. Далі я хотів би перейти, ви спитаєтесь, як це виглядає правильно, так? Тобто, власне, приклад, з яким я постійно слідкую, це є інтегровані концепції розвитку міста Відень, який переважно займає за останні 20 років постійно там, якщо не перше місце, то в трійці найкомфортніших визнаних міст світу, як для життя, так і для ведення бізнесу і так далі. І тут є також, якщо ви зайдете на GVAT, це є їхній міської ради сайт, знайдете, можете просто ввести Smart City Win, про власне стратегію розвитку від 19-го року до 50-го. Останні 20 років вони рухаються так само тільки стратегічними планами, які називають там по-різному Master Plan, Dynamic Master Plan, Urban Planning Master Plan або ще щось таке, які описують реалістичні задачі, які треба вкласти в журнал, максимум там 100 сторінок, щоб будь-хто, будь-який мешканець міста міг зрозуміти, куди ми рухаємося, якими принципами ми керуємося. Останню цю роботу, попередні програми називалися STEP,
ну, скорочено, так якби, абревіатура, це зараз в них є оце Smart City, це останнє їхнє гасло. І от подивіться, на яких принципах вони базуються. Вони просто базуються на принципах, насправді, які визнані ООН, там про відсутність, починаючи соціальна тема, відсутність бідності, там про відсутність голоду, хорошої освіти, хорошої медицини, гендерної рівності, так і так далі. Тобто це в тому числі від цього вони теж і відштовхуються в плануванні міста. Ясно, це зроблений PDF-файл з оформлений як книжка, але тут в простих, тут фактично на кожній сторінці, там ну, максимум по абзацу тексту, тобто не так, ну, тобто не дуже складно це почитати. І ну, я був насправді приголомшений, тому що, звичайно, що спочатку йде дані, тобто що було досягнуто попередніми стратегіями, тобто влада звітується, що попередню стратегію ми розробили, вас опитали, зібрали дані і її втілили, звітується перед народом, як вона втілена, і пізніше ставлять нові цілі. Так? І зараз я знайду от одну з них, це про мобільність міську, так? Ну і між іншим, от зверніть увагу, нова забудова, новий девелопмент, там офісно-житловий, це є район економічного університету біля іподрому, забудовано щільно офісами і житлом. Сам там був не раз, і просто зверніть увагу на наскільки менша відстань між будинками, наскільки вона правильніше організована, так? Тобто наскільки це дійсно гарний новий девелопмент. І для того, щоб він був гарний, не обов'язково, щоб розписувати в нормах кожний сантиметр квадратний. Тобто достатньо керуватися принципами. І от в них, наприклад, серйозна сторінка – це про зміна клімату. Як буде місто протистояти змінам клімату? Як буде ставитися до збору дощової води і взагалі поводитися з водними ресурсами, з людськими ресурсами? Про місто в контексті Євросоюзу тут написано, про розвиток громадського транспорту. І отут була одна така діаграмка, яка вам сподобається, я думаю. Відень, їхня мережа громадського транспорту, Вінерлініан, яка включає не тільки трамваї і тролейбуси, але навіть виробництво своїх трамваїв і в тому числі приміські електрички. Все це з'єднано в єдину систему. Для віденця користування громадським транспортом коштує 365 євро в рік, тобто 1 євро в день. І вони досягнули при населенні майже 2 мільйона, досягнули 2 мільйона перевезень. Тобто це означає, що половина населення Відня щодня катається туди-назад, так, тобто два перевезення. Це очевидна абсолютно статистика. Скрізь починається, звичайно, улюблена діаграма урбаністів про те, скільки 63 людини, які сідають в автобус, скільки займають вони там на велосипедах, скільки займають на автомобілях. Але найголовніше, досягнуті цілі. З 93-го року по 2018-й вони збільшили кількість людей, які пересуваються пішки, велосипед, громадський транспорт. До 2018 році досягнули статистики 72%. Їхня ціль до 30-го року – збільшити цю кількість до 85%. Все дуже просто. Вони кажуть, ми це збільшуємо наступними методами, і там все. Про кількість збільшення інфраструктури для, відповідно, там самокатів чи велосипедів, збільшення виділених смуг для громадського транспорту, збільшення автопарку для громадського транспорту, трасування нових ліній трамваю, розташування нових станцій прокату велосипедів. Тобто це конкретні йдуть заходи, які продають населенню, потім відповідно за це голосують і видають бюджет, і найголовніше це втілюють. Також про принципи тут є і про будівництво, про змішану забудову, про те, що також тут вже є і про екологію, про зменшення кількості викидів СО2. Цього вимагає Євросоюз, відповідно, з'являються нові технології, бо, між іншим, хто не знає, СО2 найбільше виділяється при виробництві цементу. Тому чим більше бетону лється, тим гірша ситуація з екологією. Тобто не автомобілі викидають найбільшу кількість СО2. Тому багато країн Євросоюзу вводять норми для того, щоб кількість дерев'яних конструкцій, залучення дерева клеєного в багатоповерхове житло, так само збільшувалось на рівні будівельних вимог.
Тому у Відні є новий район Аспарн. Зараз я тут також покажу одну діаграмку, щоб ви зрозуміли, як генплан Відня там в двох словах. Так? Кому цікаво, почитайте, будь ласка, тут є англійською мовою перекладено це все діло. І доволі доступно і зрозуміло по кілька абзаців все це зроблено. Так, поки що не знайшов ту картинку, але дуже ще цікава історія про роль партисипації, про те, що місто, крім того, що втілює стратегію, постійно, перманентно збирає дані по районах, відслідковує громадську думку і людей саджає за круглий стіл, за панель дискусійну, де постійно, перманентно проводять партисипативну роботу, щоб люди були максимально залучені в процес взагалі планування і бажання змінювати місто. Так, зараз дуже важлива діаграмка, просто я хотів показати вам. Що ж цікаво дуже про те, що міста в темах генпланного проєктування, вони відразу рахуються по кількості мешканців, які повинні там жити в тому чи іншому районі. Як показує досвід сучасних міст, неможливо передбачити зріст населення. І населення Відня за останні 20, нараховано, що кожен рік збільшується мінімум на 20 тисяч населення. Щороку туди прибуває нова і нова кількість людей. І вони, відповідно, тема житла в них стоїть програмою номер один. Але тим не менше, за рахунок того, що є принципи і, власне, в простих дуже словах і коротких фразах вони описані, тому будь-який інвестор, зовнішній чи внутрішній, заходячи на ринок, починає розуміти, що все дуже просто, треба дотримуватися принципу багатофункційного житла, що люди повинні віддати якісь там якусь кількість на громадські потреби, що потрібно активувати перші поверхи і так далі, і так далі. І відповідно не тільки там девелопер і архітектор вирішують, який має бути фасад, який має бути там наповнення всередині, кому це все продати і так далі. Як це є в Україні, і оцей законопроект, знаєте, загубив ту діаграму, на жаль, напевно, не знайду вже. Хоча може знайду. Ні, загубив. Там була діаграмка, де на тілі Відня просто позначені кілька крупних девелопментів. Там Аспен, це нове будівництво, до якого провели метро, і там дуже крупний девелопмент. І ще дві ділянки, які просто там вибух просто кількості житла. І, відповідно, місто розказує, що вони для цього, для цих ділянок зроблять. Отже, якщо повертаючись до теми нашої, що чого не можна повторювати, то мені здається, що не можна повторювати в першу чергу ще крім недолугого поводження з землею і роздачі в оренду земельних ділянок під об'єкт нерухомого майна такого плану, як гараж чи будка охорони на паркінгу, що починається з сесійної зали. Крім того, не можна розтачати міські ресурси, це найголовніше, це є вулиця і площа, і будь-який громадський об'єкт, парк, сквер, не можна з ними поступати нехлюйськи, дозволяти там робити мафи, атракціони бездумно, тобто це в наших містах дуже сильно відчувається, що все, що загальне, не можна нехтувати, ставити автомобіль на не тільки в відведеному місці, але й на траву. І це все ніби загальне, і нічиє, і від того ніхто не відчуває з того, що ми самі вбиваємо свою спільну власність. Крім того, ще ви запитаєте, звідки взяти гроші на те, що от Відень хвалиться так, тими всіма досягненнями, та між іншим це є власне цей Аспарн, і тут написано про зріст населення. Так? Тут, власне, написано, що з 10-го року по сьогоднішній день сукупно 22 тисячі людей щороку приїжджали до Відня. Тому звідси з'являються нові фактично острови міста з новим девелопментом, з новими будинками і з дуже високою щільністю, але тим не менше з комфортними класними проектами. Так, мені здається, що тут якраз є ця діаграмка про... Так, ось вона є.
Тобто ось схема, яка достатня для людей зрозуміти, де є найбільший житловий бум на тілі Відня, і от в районі головного вокзалу, там великий розвиток, це власне Аспарзейштадт, і газометри, індустріальна робота, і також тут показаний девелопмент університету, економічного університету Відня. Так, між іншим, про сміттєприробний завод, я думаю, відомий, ви чули багато, який в тілі міста, в історичному фактичному реалі побудований. Отже, до чого також не можна далі, от, скажімо, якщо ми говоримо, до чого не вертатися, тобто ми зрозуміли, що боротися за гуманний міський масштаб, так? Тобто, наприклад, ця пропозиція просторова, вона є чисто модерністична, ми бачимо, що вздовж дороги знову ж таки нічийні зелені зони, ми бачимо жовтим показані висотні якісь тут, скажімо, об'єкти, і тому такий девелопмент дуже нагадує цей от київський девелопмент, так? От, прийду до третього плану, детальні плани, які в нас в країні фактично так само не сильно відповідають пізнішій посадці реальних об'єктів на ділянки. І от якщо ми подивимося на детальний план оболонів, наприклад, тобто тут є від генерального плану, ви бачите, ці порізані там розв'язки, кільця, магістралі там перервного, безперервного руху. І тут ви бачите такими красотулічками, всякими загагулінками порозмальовував генпланіст собі, бо так гарно виглядає в плані, але насправді дуже жахливо виглядає потім вживу. І от, власне, ми бачимо ці от величезні відстані по 200 метрів там між тими фасадами, і найголовніше ми бачимо анклави. І це є весь принцип цього модерністичного планування, що давайте ми наріжемо спочатку ці магістралі, потім в межах цих магістралей визначимо щільність, а пізніше туди будемо пхати просто в кожну з них треба посадити стадіончик, посадити школу, може там кілька садків, ну ви бачите. Це є от просто типовий підхід по всіх містах України. І, ну, насправді це, на жаль, це неправильний підхід. Тому що в кінцевому результаті архітектори, які будують конкретну там забудовують ділянку, бо не вся ділянка є міська, вони прив'язуються до форми ділянки, яку їм відвели там депутати, під якийсь мав, в когось получається 3%, в когось 15%, в когось 2 гектара. І вони, відповідно, розгортають свій девелопмент, не прив'язуючись до форми, яка намальована генпланістом всередині. Вони дивляться тільки, згідно чинного законодавства, на функціональне призначення землі і на містобудівну документацію, тобто на зонінг, який визначений детальним планом. Написано там вже три, тобто, що би там не намалював, яку гарну зірочку в плані, на детальному плані архітектор попередній, ми будуємо все рівно то, що нам вигідно. І тому ця вся річ, вона, на жаль, не працює. Тобто всі спроби генпланістів перетворити в порядок якусь вулицю там і так далі, вона закінчується просто фіаско. Далі, які ще помилки не можна повторювати, це, власне, обмежувати міські влади в повноваженнях. Міські влади європейських міст неймовірно потужні, мають права, і вони мають свої будівельні поліції, свої будівельні інструменти, щоб зупиняти то чи інше порушення, штрафувати і так далі. І урбаністика – це в тому числі не тільки про планування, це і про менеджмент того, як робити. І, наприклад, ця річ, яка мене особисто болить, це паркування біля Гранд-готелю, де я особисто, коли був архітектором, погодив план паркування під три автомобілі. Один, який має під'їхати паралельним паркуванням до тимчасовим до фасадної лінії. Натомість ми бачимо, що люди паркуються ялинкою, і в принципі цей документ давно себе вичерпав, і можна було би його і відмінити в контексті того, що було вже дві петиції набирали 500 голосів там ледве не за годину, тим не менше депутати не голосували за проти цієї історії. Зрозуміло, з якої причини, так, але це питання просто про те, що міста, якщо вони не належним чином, ну, не мають можливості керувати нормально землею і не мають можливості потім виганяти порушників, то
наші міста, ми бачимо ці вільні зони, вони окуповуються або тимчасовими спорудами, або хаотичним паркуванням. Тобто витоптуються зелені зони, які були задумані колись там, Ле Корбюзьє. Натомість це середовище стає некомфортним, неправильним і так далі. І оце найголовніша помилка – відійти від модерністичної мети. Так, при плануванні чи відновлення міст, чи часткового відновлення, чи в принципі побудови нового міста. Ось. І тому, наприклад, на прикладі Гельсінкі, так, тобто ще, що дуже важливо в нових містах, це розробляти архітектурні і урбаністичні конкурси на, як на генплани, на цілі частини міста, так само і на окремі архітектурні об'єкти. Тому що, приклад Хельсінкі, наприклад, де в місті, де, бачите, вже дуже сильно модерністична забудова існуюча, і попри те, що вона, ну, тут там різна є, але тим не менше вона тримає це полотно квартальної забудови, так, тільки масштаб кварталів збільшується. От, наприклад, це музей сучасного мистецтва, по-моєму, Кіасма, називається Стівен Холл, архітектор, колись виграв американський цей конкурс. І вони далі девелоперять цей район разом з залізничним вокзалом. Бачите, перони вздовж школи, вони формують лінію забудови, очевидно, офісних будинків, тягнуть сюди парк, і в центрі цієї площі з парком саджають новий міський хол, який називається міська бібліотека, але там дуже багато функцій, це просто як місце туси містян. Там є можливість і вініл послухати, і книжку почитати, є для дітей приміщення, є для зовсім маленьких дітей, кімнати для матері і дитини. Тобто це збудований об'єкт, він вже тут ще, по-моєму, візуалізації, а він, в принципі, вже є побудований. Ось, і тут проведений конкурс не тільки на планування цього району, а також на сам об'єкт. Так? І чим більше архітектурних конкурсів, особливо міжнародних, проводиться, і найголовніше потім втілюються ці об'єкти, тим більшої ваги набуває ліквідності місто і культурного різного значення. Так? І тому так само в Парижі, наприклад, там конкурс на метро, так, на станцію метро. Отже, в мене, в принципі, все. Тобто, якщо підсумувати, то треба відходити від швидких рішень, виходити забудовникам на забудову, виходити швидко можна і треба, але коли є традиція правил, коли для всіх є зрозуміло, що вони, ці правила є для всіх. Можливість цих правил повинна забезпечити також закон, тобто міста повинні мати більше повноважень, більше впливати на і чути своїх людей, і впливати на своє середовище. Ще один момент, який я не згадав, дуже важливий, це зміна податкового кодексу. Тобто при тих податках, які зараз залишаються в містах тільки як частина, ну, як доля з ПДФО, цього достатньо тільки, щоб ямки залатати. І десь там може трошечки навести марафет, зробити якийсь фонтан на площі. І по великому рахунку все. Європейські міста, тобто децентралізація, я не кажу всій Європі, в Італії, наприклад, теж дуже погана є податкова система, все стікається в Рим, а децентралізована Німеччина, наприклад, в них все залишається на місцях. І тому в місцевих радах, місцевих їхніх ОТГ, в них є свої локальні гроші, в них є свої виробники, вони дуже добре розпоряджаються, отримують земельний податок і податок на нерухомість. Відповідно, міста мають можливість будувати і метро, і трамвайні колії, і всякі різне, і школи, і дитсадки, і займатися хорошим міським плануванням. Тому, в першу чергу, це, власне, зміна податкового кодексу, зміна містобудівного планування, перехід від орієнтації від кількості метрів до, власне, людиноцентричності і, звичайно, максимальна інтеграція мешканців в планування, розбудову і максимальна партисипація. Оце, так би, я вважаю, ті принципи, по яких повинні відбудовуватися українські, не тільки відбудовуватися, але, зрештою, жити існуючі українські міста. Дякую. Ляне, привіт.
геть не маємо часу, але маємо за те купу питань. Чи можна тебе попросити бути максимально коротким і взяти собі по 3-4 речення, скажімо, відповідь на питання? Питання перше. Як у плануванні відновлення міст забезпечити потреби маломобільних груп населення? Що потрібно врахувати? Це все я буду задавати питання від нашої публіки. Дане питання від Ніни Маціюк. Це вже є, насправді, це не стосується містобудування, це стосується будівельних норм і правил. Тобто вони вже є, і вони покращуються постійно, вимоги до нових споруд, до передбачення інклюзивності, слава Богу, воно рухається в правильному напрямку, тому це не є питання міського планування, в першу чергу. Це більше вже детальніша робота архітектурна. Наступне питання. Як правильно сформувати робочу групу, що буде займатися розробкою стратегії відбудови? Від Євгена Фрідліба. Чи тебе запрошували вже в таку групу? Так, я працюю в одній групі з іноземними експертами, з Олегом Дроздовим. Я поки що не буду про це говорити, бо вона тільки почала роботу. Це буде швидше про маніфест і про заклик до всіх, власне, про ті принципи, про які я говорю, а не про якісь там розробку закону чи конкретики якоїсь там. Подивимося, чи почує нас влада чи ні. Я думаю, що політика і політики дуже сильно зміняться після війни. Просто перевернеться ця країна і, можливо, нас хтось почує. Ти не думаєш, що стара еліта знову опанує країну і прийде до влади? Будуть різні еліти, і старі якісь, може, лишаться, але я думаю, що так само, як після Майдану змінилися багато, дуже багато чого змінилось, так? Попри те, що і покидьки лишилися якісь і полізли, але нових людей зайшло дуже багато, і я думаю, що війна тут такий вже каталізатор неймовірних змін. Тобто, бо Майдан, не всі хто вникали, та? А тут вже не залишиться людей, які вне політики, да? Тобто, як нам колись сказали. Ось, тому я думаю, що все-таки хтось та й почує. Так, наступне питання. Київгенплан – це комунальна організація, яка частково фінансується з бюджету міста, а частково саморозрахункова. Іншим містам дуже часто генплан міста робить Дніпро місто. Станіслав Клименко, це рефлексія. Маєш що сказати? Я, може, оговорився, та, що Київгенплан та, комунальний інститут, це очевидно. Я сказав, урядовий, напевно, так? Так, ну це просто уточнення. Це немає, по великому рахунку немає значення. Мається на увазі, що це все одно за гроші спільні, так? Хтось не робить ту роботу, бо генеральну схему це вже урядова, урядові гроші точно, так? Якщо по Київгенплан, то це є за гроші бюджету міста. Чи розпочали роботу над новими законопроектами та ДБНами? Чи займаємося змінами старих? Які саме? Чи є перелік у питанні містобудівної діяльності? Наразі те, що ви освітлювали, це врахування бунгоскови в житловій, нежитловій забудові. Питання, коментар від Тетяни Сідової. Це є питання бабускової в будинках, насправді не питання, бо це питання будівельних норм, які стосуються безпосередньо архітектурного об'єкту. Воно не про міське планування. Тема цивільної оборони, яка, правильно, я мав сказати, як має генплан змінитися, так, план генеральних обмежень, в якому, звичайно, мають бути обмеження, в тому числі цивільної оборони, і вони в тих генпланах наших гейбуту і мають передбачатися. Але не завжди вони того дотримуються, бо немає структури, яка би дійсно за це дбала і ходила і дивилася. Тому це не про те, що я розказую. Тобто я розказую про глобальні просто принципи, на яких які повинні сповідувати нові мери, спільноти міст, і вимагати дотримання цих правил і принципів від своїх мерів. А це вже такі деталі, будівельні норми. Ні, я не займаюся зараз розробкою будівельних норм. Але, власне, в межах робочої групи, тої, про яку я говорю, ми будемо робити маніфести, які мали би вплинути на зміну законодавства, в першу чергу, містобудівної політики. Якщо ми говоримо про відбудову Маріуполя, а також Чернігова, Харкова тощо, в якій формі і кількості, на твою думку, в ці міста мають і чи мають взагалі бути включені меморіальні елементи, які б нагадували нам про цю війну, яка є частиною історії цих міст?
Чи має сенс відбудова міста Маріуполь, наприклад, чи варто залишити його меморіальним, як меморіал 911 в Ірини Кучанської? Я не знаю масштабу руйнування, з того, що я бачу, раніше живого місця не залишилося, хоча я був Маріуполем, мені дуже сподобалось то місто, і там особливо історична частина з тих козацьких будиночків цегляних, ці вулиці, напевно, було б добре відновити. Найголовніша зміна парадигми, яку маріупольці вирішать відбудовувати, тому що Варшава була в гіршому стані, так, і Кьольн, і Мюнхен лежали в попелі, і вони відновились, тому я не бачу проблеми відновити Маріуполь, але навряд чи треба відновлювати хрущовські райони, хрущовську забудову, так, можна піти іншим шляхом. Саме головне, що зміниться, це зміниться те, що вся містобудівна ідеологія Маріуполя була на Азовсталі. Азовсталі було єдина центрична річ, від якої весь генплан був побудований, і тому, щоб дійти до моря, треба було пройти через колії, які вели до Азовсталі. Зараз, очевидно, це не буде потрібно, якщо промисловість можна буде винести в степ, а місто відкрите до моря, то я думаю, що це нове місто, це місто біля моря, а не місто Азовсталь. Так, тобто це трошки інша буде парадигма, і тому багато що зміниться в міському плануванні. Але, очевидно, я думаю, що варто відновити. Меморіали будуть по всій країні. Тобто, повірте мені, що на нас чекає тисячі конкурсів, сотні конкурсів на пам'ятники, на скульптури і так далі. І бачите, у нас ця хвиля, вона така перманентна, да, за останні вже 15 років. На жаль, на цьому не закінчиться, тому дійсно будуть меморіальні, можливо, залишені руїни, як добу романтизму, законсервовані, якісь речі погоріння, які будуть свідчити про вічно, про ці бомбардування і тотальне знищення міста. Ділення міста для життя і промисловості, ще зараз поговоримо. Наступне питання. Наскільки відсоток іноземного капіталу буде перевищувати відсоток українського при майбутній відбудові України? Яка ваша думка щодо переваги іноземного забудовника в українському будівельному ринку? Від Білорус Діма. Питання. Ні, я думаю, що іноземний капітал, якщо буде забудовників, то це будуть переважно західні фірми, які будуть будувати інфраструктуру. Не знаю, якийсь там Штрабак, буде робити тунелі, автобани, мости, тобто такі інфраструктурні великі очисні споруди і так далі, і так далі. Я думаю, що це будуть безпосередньо виконавці західні, що стосується відбудови міст і місцевого девелопінгу, то це будуть, я думаю, все рівно місцеві девелопери. Просто Захід буде донатити основні стратегічні речі, тобто розвиток транспорту, залізниці, аеропорти, дорожня інфраструктура, залізнична інфраструктура, тобто то, що має заколотати економіку. А далі вже, що ми візьмемо, то візьмемо. То якби, досвід показує, що, наприклад, Німеччина, яка лежала в попелі, дуже швидко відновилася, і весь світ там працював, і всі архітектори світові Берлін відбудовували, і вийшло, в принципі, непогано. Тому вже такий досвід, прецеденти є, я думаю, що нам вони допоможуть дуже сильно. Дякую. Кілька моїх питань. Оскільки я впевнений, що це, на жаль, не останній напад Росії на Україну, може, навіть не останній в цьому десятилітті, наскільки безпечно буде відбудовувати міста по східному і південному кордону? І загалом, чи мусить тепер урбанізм орієнтуватися також на стратегічну небезпеку від Росії? І як нам забезпечити цю безпеку? І третя частина того ж самого питання. Чи будуть надалі рости міста, наприклад, як це було з Харковом, в східному напрямку? Це дуже класне питання. Я не маю вичерпної відповіді в одне речення, тому що я точно не військовий експерт, і я сам для себе, не дослідивши, як, наприклад, оборонна тема міст повинна проєктуватися, бо я думаю, що на це є якісь думки, не знаю, там натівських експертів, так, тому що ми бачимо, що найбільша зброя це ракета, яка прилітає взагалі з території Росії, і це ніяк не стоїть питання про боротьбу піхоти і розташування, і тепер розташування біля міста в полі військової частини точно є не так ефективним
бо його розстріляють дуже швидко, а з другого боку розташування його в житлових кварталах в місті теж є небезпечним, бо може прилетіти на сусідній будинок. Тому я просто, знаєш, я завжди говорю, коли я не знаю, то я так і кажу, я не знаю. Ось, а що стосується Харкова, у нас була дискусія з Олегом Дроздовим про те, що очевидно, щоб люди не боялись повернутися в Харків, крім любові до свого міста, треба, напевно, якусь ще вільну економічну зону, чи якісь особливі умови, що там наїхало купа іноземців і створили щось абсолютно якийсь інший хаб і таку якусь там кеш-машину, яка калатається просто і всі зацікавлені там будувати і жити і заробляти. Типу, чи буде держава в такому напрямку думати, я не знаю. Тому це швидше питання економічної, напевно, доцільності, але твоє питання загалом дуже слушне. Що зробити, щоб взагалі повернути ті 4 мільйони людей, які виїхали з України в Європу? Бо я переконаний, що 25% взагалі навіть вже не думає повертатися і будуть всіма силами залишатися там. От, і це дуже прикро. Ми собі уявляємо наслідки взагалі, тобто що таке втрата населення, яке перекочувало туди, і оця втрата людей і втрата людського ресурсу в містах, вона зокрема, напевно, годинна, напевно, має бути лекція, дискусія про те, чим воно загрожує. Та я тобі хотів задати питання, але вирішив не задавати її. Але ти вже заговорив. Як вважаєш, чи повернуться переселенці додому, чи хотітимуть і чи зможуть, і якою може бути внутрішня міграція в Україні, і у зв'язку з цим, що можна очікувати Львів і міста Західної України, чи вони зростуть дуже через питання передовсім безпеки і можливості людям, які захочуть повернутися, жити, адже вони не матимуть де жити, а це мільйони. Я вірю, це кілька стадій буде відбуватися. Однозначно, що міста Заходу України будуть потерпати від великої кількості людей, які захочуть залишитися. Це насправді залежить від того, як закінчиться війна, чесно кажучи. Тому що якщо вона завершиться, в якісь там місяць-два тижні до якоїсь там гейбито мирного там угоди якоїсь, і тоді ті люди, які приїхали, вони мають квартири у Львові, вони собі підуть назад в Київ чи назад там, якщо є куди вертатися, звичайно. Що стосується зовсім глибокого сходу, їм важко інтегруватися в наш світ, чесно кажучи, по тому, що я бачу, люди вже починається напруження про мову, по відчуттях ментальності, там ми всі зараз патріотично єдині, але я в побуті бачу багато вже так би конфліктних ситуацій. І буде так само, як Німеччина, тобто всі розбіглися, а коли залили гроші, так, план Маршала, там з'явилася купа роботи, туди приїхала купа мігрантів з Туреччини, які поповнили німецький народ, політичну націю, так, і пізніше, коли економіка почала продукувати надприбутки, то відповідно туди, як мухи, полетіли з усього всіх країн навколо, і почався екстенсивний розвиток населення. Тому повернення людей прямо пропорційно залежить від можливостей і розміру заробітку. Якщо в Україні буде багато роботи, то люди не то, що вернуться, ще й за собою потягнуть європейців. І я сподіваюся, що це буде так. Тобто я сподіваюся, що нас не перетворить там якусь там, не знаю, балканську одну з країн після війни, та, де немає ніякого розвитку. Все-таки буде дійсно вливання європейських донорів суттєве, і тоді дуже буде бажання жити і вертатися в міста. І останнє моє питання. Як ти вважаєш, чи в розвитках сучасних міст, чи в відбудові, бо йдеться не тільки про відбудову зруйнованого, але також про зовсім іншу модель розвитку існуючих і нерозстріляних так, міст, чи є стратегічний сенс переносити якісь високотехнологічні виробництва, в тому числі, може, виробництво продукції подвійного призначення з сходу на захід України, бо це є така напівдержавна сфера. Чи це за собою потягнуло би також велику міграцію, як, наприклад, технологічних центрів, там, навчальних закладів,
чи з Маріуполя, чи з Харкова, так і населення з його ментальністю і звичками? Я думаю, що це навряд чи такі речі будуть. Звичайно, що я в Харкові є там на військово-промисловість заводи, які, очевидно, там десь постраждали вже, то якісь виняткові речі, напевно, що так, але це не буде масовий мати характер, тому що, наприклад, Дніпро для мене це потенційно, я без нього, ну, рекомендував ліпити елітну освітянську столицю, власне, інженерну. Так, тобто, щоб там, там дуже багато промисловості, це органічно, і от Дніпро мав би бути містом освіти всіх інженерів цієї країни. Там, і воно, по-моєму, нормально сидить по центру країни, і з логістикою все в порядку, і, ну, буде маса процесів, ну, скажімо так, неможливо все передбачити, будуть якісь органічні речі, які кожен в своїй сфері буде тягнути на себе. От, і тут залежить не тільки від державної політики, але й від розташування ресурсу. Ну, очевидно, що вчити металургів у Львові, та було б дивно для, для Маріуполя. Тому я думаю, що все швидше переміститься в центр. От, Дніпро, Запоріжжя, мені здається, все швидше. Юліане, дякую тобі дуже. Навзаєм. А, дорогі друзі, якщо у вас буде бажання, закликаємо вас зробити пожертву на рахунок волонтерського центру в УКУ. Посилання ми прикріпили вже під цим постом. Що ж, хай Господь береже нашу батьківщину і слава Україні. Героям слава. Юліане, па.